разом з вами радію цьому прекрасному сніжному зимовому дню. У кожного своя особиста власна історія пов'язана зі святими. У когось надзвичайно близькі стосунки зі святителем Миколаєм, і саме тому, саме до нього він звертає свої молитви, прохаючи заступництво у престола Всевишнього. Звісно, ми завжди сприймаємо наших святих як тих же самих земних людей, які стали успішними людьми і зуміли прожити життя так, щоб відгумін їхнього життя зазвучав у Царстві Небесному. Так от, сьогоднішній наш іменинник, святитель Спиридон, також близький дуже-дуже багатьом християнам. Ось у мене є своя історія. Свого часу, коли моє життя змінилося і я став достатньо публічним, до мене почали звертатися набагато більше людей, аніж до цього. Я не знаю, як люди знаходять контакти тих, хто їм потрібен у мережі, але хто хоче, той завжди знаходить. Ви знаєте, стукайте і вам відкриють, шукайте і знайдете. І насправді ті, хто хочуть тебе знайти, завжди знаходять. Одного разу, майже 2 роки тому, до мене подзвонила одна жіночка, абсолютно мені незнайома, і сказала, що її донька перебувала на острові Корфу і хотіла би передати вам отче ікону, яку вона приклала до мощей святителя в дар. Я, ви знаєте, чесно кажучи, подумав, що це, мабуть, буде якась малесенька іконочка із тих, які часом можна купити за 1 гривню, за 2, заламінована. І людина просто хоче поспілкуватися, можливо, зробити отакий дар уваги, але, чесно кажучи, на це я не сильно звернув уваги. Я певною мірою навіть був опечалений, думав, ну що це мені в Київ спеціально їхати заради цієї маленької іконки. Я віддав їй телефон мого брата, який проживає в Києві, сказав, якось там зв'яжіться і передайте цю іконку. І забув навіть думати про це. Пройшло десь 4 місяці, знову передзвонила ця сама жіночка, імені якої я не знаю. Вона сказала, я заклопоталася, не передала цю іконку вашому брату, давайте ми ще раз обміняємося контактами, я передам. Я вже зітхаючи вкотре, думаю, да що ж, скільки ж можна мене мучити цією іконкою Спиридона. Я дав їй ще раз той контакт, який вона згубила. І через деякий час мені придзвонив брат. Каже, приїжджай, тобі тут передали ікону. Знову ж таки, я не надав цьому аніякого значення, тому що, на жаль, я дуже часто дотикаюся тепер уже в своєму житті до абсолютно дивних звернень, дивних повідомлень. Мій месенджер часом забитий десятками незрозумілих запитань, які можна було б вирішити абсолютно на місці зі своїм священником, або дивних пропозицій, або навпаки претензій, звинувачень. І я став трохи нечутливим до такого роду звернень. Ну так, це є зараз така специфіка у моєму житті. Я з'їхав до брата буквально через декілька днів, і розгорнувши пакунок, який був дуже дбайливо загорнений папером, я побачив там неймовірну ікону. Ця ікона зараз стала однією з наших найулюбленіших, якщо не найулюбленіша. Це була неймовірного письма ікона святителя Спиридона. Святитель Спиридон по-своєму шукає собі прихильників, які би, молячись Господу через нього, просячи у нього заступництва молитовного, отримували те, що буде їм корисне. Ось і я колись такий байдужий до його імені. Чесно кажучи, не було в моєму житті ніколи ніяких втручань саме його святості. Тепер почав дивитися на нього по-новому. І буквально через деякий час я зрозумів, що навіть не знаю імені ні цієї жінки, яка мені дзвонила, ні її доньки, яка передала мені цю ікону. І от навіть зараз, звертаючись через це відео, я маю надію, що вони знайдуться і напишуть мені або передзвонять. Тому що кожного разу, коли я молюсь за літургію, я тепер згадую про цих двох і кажу, згадай, цих двох імені, яких я не знаю, але які принесли мені таку велику радість, не начебто справжнього святителя Спиридона, який відвідав мій будинок. Ця ікона неймовірна, і ви побачите от зараз її на цьому відео. Це моя домашня ікона, яку я дуже-дуже люблю і дуже люблю перед нею молитися. Ось і в День пам'яті святителя Спиридона я буду молитися перед цим образом, просячи у нього заступництва на небесах. Тому що його молитви були почуті Господом ще коли він жив на цій землі. І він продовжує чути нас, перебуваючи там, поруч із Богом, але думками і своїми молитвами, перебуваючи разом із нами. Пізніше я почув історію однієї моєї нової знайомої із Закарпаття, звати Євгенія, яка розповідала одне неймовірно дивне заступництво цього святого в її житті. Так трапилось, що вона любить дуже православні паломництва і потрапила свого часу в різні місця, значить, Грецію, Македонію, і от була вона в Албанії. Зайшовши в храм,
вона познайомилася із групою паломників із Західної України, які збиралися поїхати на Корфу. В неї не було таких планів. Вона теж особливо не придавала значення такого вже важливого цьому святому в її житті. Вона вирішила чомусь, що варто все-таки поїхати. Самій це буде складно зробити, а тут, якось прибившись до великої згуртованої компанії паломників, їй буде легше. Вона бігом побігла до себе в номер, дуже швидкоруч зібрала найнеобхідніші речі, і так трапилося, що вже купуючи квиток і сідаючи на паром, вона зрозуміла, що багато чого вона забула. Вона забула картку з грошима, в неї було дуже мало готівки, перепрошую. І вона, однак, понаділась на Бога, каже, ну нічого, якось так я дивлюсь по готівці, що мені вистачить до Корфу, назад і навіть якісь там декілька євро, можливо, щось куплю поїсти. Вона не розраховувала там ночувати. День затягнувся, і через багато-багато випробувань вона зрозуміла, що їй доведеться там залишитись ночувати. Я не буду розповідати всю історію, вона неймовірно цікава. І вона почала шукати місця, де б вона могла переночувати. Якийсь чи хостел, чи готель. Вона не могла знайти. В неї почав вести себе дивно телефон. Вона вміла користуватися букінгом, але не могла знайти нічого відповідного для того, щоб переночувати цю ніч. Як говорила вона мені, я вже готова була переночувати десь у під'їзді, десь у притворі храму. І ось, каже, я повернулася назад до мощей святителя, у якого вже була цього дня, приїхавши разом з паломником. Вона була на Корфу, в тому храмі, де перебувають мощі святителя. І зайшовши в храм, вона не начебто із рідним почала з ним говорити. Так вона це мені описувала. Каже, святителі, ну якщо можеш, увійди в мою ситуацію. Ну так все непросто, так все тяжко. Я не знаю, що мені робити. Максимум коштів вистачить щось поїсти. Можливо, знайти найдешевший хостел, але вже тоді не вистачить грошей, щоб поїхати назад. Я не знаю, що мені робити. Так, я була неуважна, так я була занадто, так я занадто поспіхом збиралася, але допоможи мені, зроби що-небудь. І ось тут в храм зайшла жінка, яка підмітила героїню моєї розповіді, на обличчі якої не було, можливо, ще розпачу, але була певна тривога. Вона підійшла до неї і запитала, хоча та абсолютно не очікувала ні від кого ніякої допомоги. Вона запитала, у вас щось трапилось? Я скажу ще, що перед тим вона зустрічала навіть знайомих з України. Зустрічала паломників, які, можливо, перші мали би підійти і дати руку допомоги. Але так не трапилось. І ось в них зав'язалася розмова. Я скажу вам не всю розмову. Врешті-решт ця жіночка сказала, слухайте, якщо ви мені нічого не зробите, то поїхали до мене, я знімаю готель на околицях Корфу, і в мене там переночуєте. Врешті-решт, ця раба Божа із Закарпаття розповідала про неймовірні декілька днів, проведені в компанії, в товаристві цієї людини, як вони разом проводили це паломництво біля святителя Спиридону, як разом молилися, як разом відпочивали, як зав'язалася їхня дружба, яку вони підтримують і донині. Святитель Спиридон дуже швидкий на те, щоб відгукнутися на наші прохання. Таких історій тепер вже навіть в моєму житті немало. Я знаю, що святитель Спиридон, якому ми сьогодні молимося в цей день, буде чути наші молитви і як відповідальний посланець, як дуже-дуже відповідальний гінець доправить наші молитви до самого Творця і сам особисто стане перед його престолом і скаже, я прошу тебе за тих, хто зверталися до тебе, Господи, згадуючи і моє ім'я також. Мощі святителя Спиридона перебувають на острові Корфу. Часом тепер він втручається в моє життя абсолютно дивними моментами. Хтось передає мені маслоко святе, коли не очікую. Хтось дзвонить мені із-за кордону і каже, батюшка, сьогодні були біля його мощей і помолилися за вашу родину. Саме після дарування тієї ікони, яка таким дивним чином війшла в моє життя, святитель Спиридон став і моїм близьким святим. Я вітаю всіх вас із тим величним святом і бажаю, щоб кожен із вас відчув в своєму житті благодать милосердного Господа, який посилає щедро її нам через своїх святих угодників. Нехай вас береже Бог! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.